Злодії-невдахи – це окрема каста кримінального світу. І мова не про крадів чи наркоторговців, які попалися після злочину виключно через вдалу роботу поліції. Мова про тих злочинців, які, можна сказати, осоромилися перед своїми колегами. Тож про невдах кримінального світу кілька історій просто зараз. Почнемо з Дніпра. Усім нам відомі елементарні правила безпеки при поїздці в міському громадському транспорті. Кишені, якщо є можливість, треба тримати закритими. Сумку або рюкзак треба тримати перед собою. Елементарні перестороги від кишенькових злодіїв. Про вправність гарних щипачів розказана не одна кримінальна історія. Та мій наступний, якщо можна так сказати, герой не з успішних. Про нього можна сказати, опинився не в тому місці, не в той час. Отже, маршрутний автобус в Дніпрі. Уявили? Так. Всі чекають на свою зупинку. Раптом водій маршрутки зупиняє автобус і просить пасажирів перевірити кишені. Маршрутник помітив в салоні підозрілого чоловіка і запідозрив того в крадіжці. Кілька секунд, і в автобусі скрикує одна пані, в неї зник телефон. В цю ж секунду з автобуса кулею вискакує наш крадій та намагається втекти. Але його на місці затримує поліцейська, яка, увага, їхала в цій же маршрутці. Дій Капрала вже відмітило керівництво патрульної поліції міста. Наша колега, не вагаючись, побігла за ним. Громадянин побачив, що його переслідують, та викинув на дорогу викрадений телефон. Олена проявила неабияку відвагу та впертість і все ж наздогнала та зупинила крадія. Ось на фото власної героїні Олена Коптіль. Їй вдалося самотужки впоратися з крадієм. Він зараз дає пояснення слідчі. Крадій він, звичайно, так собі. Працював невміло, його помітили і втекти не зміг. Ну, тут належне треба віддати, звісно, і поліції. І особисто я думаю, краще нехай крадії будуть такими, ніж справді вмілими щипачами. Далі до столиці. Вмілі злочинці, коли вирішують переступити закон, ретельно відпрацьовують план, вираховують всі небезпеки, прокладають маршрут відступу. Всі ми бачили фільми з такими сюжетами, далі ж про більш приземлені кадри. Отже, історія бере свій початок у Києві. Тут пара крадіїв провертали відому схему. На парковці обирали якийсь солідний автомобіль, пробивали колесо, а коли підходив власник, вказували йому на проблему і відволікали увагу. Тим часом спільники забирали з салону машини цінні речі. Черговою жертвою крадіїв став чоловік, який запаркувався на Харківському шосе. Але він, поки лагодив колесо, помітив момент крадіжки та затримати злочинців не вдалося. Вони хутко сіли в своє авто на євробляхах і втекли. Чоловік, звісно, миттєво набрав поліцію. Інформацію черговий передав працівникам карного розшуку столичного главку, які перебували неподалік. За отриманими прикметами оперативники виявили автівку зловмисників на бульварі Верховної Ради. А далі все пішло по плану одних і зовсім не по плану інших. Чоловіки почали тікати, однак водій машини, схоже, так перенервував, що не впорався з кермуванням і потрапив в ДТП. Ось, власне, кадри від випадкових очевидців, які зафільмували момент затримання. Поліцейські скрутили крадіїв та одягли кайданки. Вже відомо, що усі фігуранти – іноземці віком від 30 до 35 років. І наостанок історія про не надто метикуватого крадія. Сталося все на Херсонщині в селі Степне. Там наш герой вкрав мотоцикл. Злочин банальний – зламав двері гаража місцевої мешканки, витяг двоколісного і повів до себе додому. Далі в геніальному плані селянина було продати мотоцикл. В той же день він почав пропонувати товар односельцям, однак не йшло. І ціна ніби вигідна, і мотоцикл справний, однак одне але. Село маленьке, і всі знали, що у чоловіка мотоциклу раніше не було, тож з цього резонні підозри. Крадія стали розпитувати, звідки він взяв товар. Відповідати, звісно, було нічого. Бізнесмен з чоловіка виявився ніякий. Мотоцикл так ніхто і не купив. Далі геній привів чоловіка до ідеї позбутися вкраденого. Він взяв пилку по металу, розрізав мотоцикл на шматки, поховав їх в пакети і закопав просто в себе біля літньої кухні. Коли ж жінка помітила пропажу і заявила в поліцію, оперативникам варто було лише поспілкуватися з селянами. Крадія затримали, над чоловіком вже й суд відбувся. Суддя був не надто суворий, за грати не посадив, але покарання назначив з випробувальним терміном. Тож тепер любителю мотоциклів степного довго доведеться поводити себе тихше води і нижче трави, аби таки не загриміти за грати. Бачите, несподіваний сюжетний поворот буває не тільки в книгах. Справжнє життя куди більш непередбачуване, і воно доводить. Як би зловмисники не продумували свої дії, як би не готувалися до злочину, справедливість завжди їх знайде.